залишив листа та зник. У Дніпрі вже третю добу поліціянти, волонтери та нацгвардійці розшукують 18-річного Дмитра Купрія. Ввечері 9 березня хлопець вийшов з дому та не повернувся. До пошуків приєдналися рідні та друзі. Мати хлопця каже, у комп'ютері хлопець залишив повідомлення, у якому розповів про свої проблеми. Рідні та друзі гадки не мають, куди подівся Дмитро, проте не втрачають надію, сподіваються знайти його живим. От ми з цією сім'єю. Папа, мама і діти. 18-річний Дмитро Купрій – студент першого курсу Дніпровської політехніки. Дозвілля проводив з друзями, захоплювався комп'ютерними іграми та спортом. Коли він йшов, у нас був найзвичайніший день домашній, ми ужинали всі вместе. Он играл, насколько я знаю, в компьютерную игру. Да, он был в каком-то грустном и слегка угнетенном состоянии. Он пришел ко мне, подсунул так голову, как ребенок. Я его потеребила по голове, спросила, что случилось. Он говорит, да настроения нет, я, говорит, хочу пойти прогуляться. Коли хлопець не повернувся опівночі та перестав відповідати на дзвінки, рідні забили на сполох. Звернулись до поліції, волонтерів та поширили інформацію у соцмережі. Когда мы сели за компьютер и стали смотреть данные, мы увидели там файл текстовый. Будем так называть, наверное, адресованный нам, а возможно и нет. Файл, где было написано, что Дима недоволен своей жизнью, что он считает этот мир несовершенным. І прочее. Подруга зниклого розповідає, за тиждень до зникнення хлопець видалив сторінку у соціальній мережі. Все время, коли ми общались, він завжди був веселим. Тобто, наоборот, якраз настроєння було дуже навіть повищено веселе. Тобто, не було ніяких навіть мислей о тому, що у чоловіка щось не так. У поліції кажуть, пошуками зниклого займаються правоохоронці, військовослужбовці Нацгвардії та волонтери. Поліція Дніпра звертається до всіх громадян, хто має будь-яку інформацію щодо місця перебування хлопця, повідомити до поліції. Хлопець на вигляд 18-20 років, середньої статури, коротке русяве волосся. Був одягнений в чорну куртку, сині джинси, коричневі ботинки та кофту червону з капюшоном. За словами психологів, підлітки нерідко стикаються з непорозумінням з боку однолітків і батьків та почуваються самотніми. Тому у такий спосіб привертають увагу до власних проблем. Це демонстративне поведення підлітка, яке викликане, може бути, різними причинами, але смисл його заключається в тому, щоб привлечь к себе внимание. Щоб привлечь внимание к своей боли. Такое поведение детей говорит о том, что у нас с ними нет диалога. Говорить о тому, що у нас немає з ними близьких відносин. Якщо ви помітили хлопця, схожого за прикметами, повідомте до поліції за номером 102. Батьки благають сина повернутися додому. Переконані, їхня любов здатна здолати сімейні негаразди. Ми тебе дуже любимо, і я, і папа. Для нас ти головне, що є в нашій житті. Що би не случилось, какие бы ни случились проблемы или ошибки, или недопонимания, мы всегда сможем найти общий язык и решить любые проблемы. Марія Трибушенко, Василь Самовар, Ярослав Засоба та Олександр Вернигоров. Open News, телеканал «Відкритий».